я так сталося, що носії мови фактично ніби відмовляються від своєї мови. Відповідь на це питання намагалися знайти автори документального фільму «Соловей співає, доки голос має». Його презентували у Чернігівському обласному молодіжному центрі. Подивитись стрічку прийшло стільки людей, що довелося проводити прем'єру у двох залах. Серед глядачів – етнічна росіянка, яка прожила в Україні 49 років. Зоя Соловей – волонтер та патріот нашої держави. Моя родина, і діти, і онуки в мене всі українці, то і я, і син у мене захищав. Зараз він комісований, а захищав Україну з перших днів. З Майдану, можна сказати, він пішов, і онук. Майданівська сім'я. Майданівців я вихажувала. На фільм вона прийшла разом з подругою. Українська мова потрібна в Україні, і поки що в Україні це дефіцит. Не часто почуєш, на жаль, в Чернігові також. Якщо будуть всі спілкуватися українською, тільки тоді Україна переможе. Це наш щит. Команда авторів фільму аналізувала сучасне інформаційне середовище з 2014 року. Стрічка покликана розвінчати міфи про українську мову, які існують у ньому. Творці стрічки кажуть, що коли почали їх вивчати, то помітили, що ці міфи стали активно впроваджуватись іще з часів Російської імперії. Міфи, вони всі на поверхні, їх дуже багато, вони існують в інформаційному українському просторі, на телебаченні, в газетах, на онлайн-ресурсах. Їх дуже часто ретранслюють українські політики і навіть самі журналісти іноді не намагаються розібратися в правдивості інформації і можуть також повторювати навіть, вступати в якісь дискусії, не розуміючи, що вони таким чином підігрують російській пропаганді. Через фільм автори намагаються донести до глядача думку, що потрібно обережно ставитися до існуючої інформації та перевіряти її. Дуже багато сучасних українців ретранслюють ці міфи навіть у стані фізичної війни. Багато громадян не розуміють, що це така цивілізаційна війна. Вони не розуміють межі між своїми і чужими. Вони можуть так само повторювати, яка різниця, на якому язикі, мова не має значення. Суржик – це просто смішно, це не є проблемою, що Київ – це російськомовне місто, російськомовна столиця. Багато інших таких дуже критичних і дуже шкідливих повідомлень, які намагаються знівельовувати наші цінності. Знімальна група працювала над стрічкою більше 3 років. Залучали українських науковців та дослідників, які вивчають знищення мови, тобто лінгвоцид. Ми працювали із дослідниками ЮНЕСКО та дослідниками Колумбійського університету, які вивчають мовне питання. Звісно, не на такому емоційному рівні, як ми між собою можемо його з'ясовувати, а абсолютно на такому історично-аналітичному рівні. І ці дослідники приходять до висновку дуже простого, що якщо зберігається мова, зберігається ідентичність нації, отже, зберігається країна. І ця країна потенційно може мати потужний розвиток. Фільм «Соловей співає, доки голос має» показали майже в усіх містах України. Навесні планують провести великий тур з ходом держави, а потім фільм презентують у Чехії, Німеччині та Франції. Також стрічку безкоштовно надають освітнім та військовим закладам.